Дякую. Які у вас очікування від цього вебінару? Ви вже бачите тему на екрані, емоційний інтелект та самоспівчуття як протидія вигоранню. Можливо, у вас вже є якісь думки, про що буде вебінар, що б вам від нього би хотілося, щоб ми так змогли. Дякую. Зачем? Емоційний інтелект – то таке вміння, яке допомагає нам розуміти свої емоції. Дуже цінне і дуже допомагає знайти хорошу роботу. Так, пані Оксана має рацію. Емоційний інтелект потрібний для того, щоб розуміти, по-перше, в першу чергу свої емоції. А якщо ви розумієте свої емоції, ви зможете на перших стадіях, на початках, зрозуміти, що у вас починається вигорання, та завдяки самоспівчуттю це буде ваш як інструмент з боротьбою з вигоранням. Супер, дякую. Дякую за активність. Я думаю, ми вже можемо потрошки розпочинати. Наступний слайд. І зараз я розкажу, що ми зможемо після цього вебінару. Зможемо розуміти власні емоції, запобігти вигоранню через розуміння своїх емоцій, застосовувати самоспівчуття для недопущення вигорання. Мене звати Софія Когут, я студентка 3-го курсу Львівської політехніки за спеціальністю психологія. Цей вебінар також підготувала я та мої одногрупники. Перелік імен ви можете бачити на презентації. Будь ласка, наступний слайд. Зміст. Перше, про що ми будемо з вами говорити, це будемо вчитися розуміти власні емоції. І чому це для нас буде так важливо. Друге, це буде вигорання. Що це є таке? Як наші емоції пов'язані з запобіганням цьому явищу. Третє, це як не дозволити різним життєвим ситуаціям призвести до вигорання. Четверте, ми поговоримо про самоспівчуття і протидію вигорання. І в п'яте, ми будемо робити вправи на самоспівчуття. Наступний сайт. Ось, емоційний інтелект. Загалом, це особиста якість, пов'язана з почуттям та емоціями людини. В кінці ХХ століття дослідники звернули увагу, що для успішної кар'єри недостатньо просто володіти високим інтелектом, якимись певними навичками, так званими hard skills, а також потрібно щось більше, ніж це. І це пов'язано з почуттям та емоціями людей. І ця якість отримала назву емоційний інтелект. На думку журналіста Голмана, поняття «емоційний інтелект» включає в себе 5 компонентів, і їх можете бачити на слайді. Перше – це самосвідомість, це здатність людини правильно розуміти свої емоції і мотивацію, оцінювати свої слабкі і сильні сторони, визначати цілі життєві цінності. Це дуже класна є навичка для людей, для саморозуміння, в подальшому дуже класно для знаходження роботи, бо ваші рекрутери дуже типово є завдання описати свої сильні та слабкі сторони. Якщо ви зможете опанувати такі навики самосвідомість, вам буде це більш легше. Другий компонент – це саморегуляція. Це здатність контролювати свої емоції та стримувати свої імпульси. Третій компонент – це мотивація, здатність, прагнення до факту і досягнення. Я попрошу виключити мікрофони. Дякую, трошки шумить. Емпатія – це четвертий компонент, здатність розуміти емоції, які відчувають оточуючі, враховувати почуття інших людей при прийнятті рішень, а також співпереживати іншим людям. Та соціальні навички – це здатність вибудовувати відносини з людьми, направляти їх поведінку в бажаному напрямку, вміння спілкуватися з людьми та інше. Наступний слайд, будь ласка. Чому важливо вміти відстежувати свій емоційний стан? Людина досягає мети тільки тоді, коли бачить, куди потрібно йти, і розуміє, що відбувається навколо. Той, хто не знає свого емоційного світу, йде по життю закритими очима. Будь ласка, наступний слайд.
За версією Пола Екмана, американського психолога і фахівця в галузі вивчення емоцій, ми маємо 7 базових емоцій. Це є гнів, печаль, презирство, відраза, страх, здивування та радість. Вони всі змішуються в коктейлі і дуже важко деколи зрозуміти якусь саме емоцію. Зазвичай це є коктейль, і вони утворюють базу реакції на те, що відбувається. При цьому кілька емоцій, зазвичай 2 або 3, в нашому житті вони є провідними. І важливо відстежити, які саме. Тому ми зараз будемо вже переходити до першої вправи. Зараз буде гарний інтерактив. Наступний слайд, будь ласка. Читаю вам інструкцію. Потрібно розглянути малюнки, що зображені нижче. І потрібно зрозуміти, які емоції переживають люди на малюнках. Я вам даю час 4-5 хвилин на виконання цієї вправи. Уважно роздивіться, будь ласка, кожну емоцію і проаналізуйте. Зараз ми виконуємо вправу. Потрібно роздивитися кожну з зображених емоцій, зрозуміти, що саме це є за емоція, та вміти пояснити, чому ви вважаєте. У нас ще залишились 2 хвилинки. Пришвидшимося. Якщо хтось вже готовий, можете писати свої відповіді або в чат, або включати мікрофон і приєднуватись до бесіди. Дякую. Хто ще? На третьому рисунку мені здається, що це заздрість, тому що це одна брова і дуже сконцентрований зір на чомусь, на якомусь предметі, напевно. Дякую. Хтось ще бажає приєднатися до обговорення? На першому рисунку, я думаю, що радість, тому що дівчинка усміхається. Угу.
просто збентеженість або якась пригніченість. Угу, дякую. Сьомий малюнок, швидше за все, жах. Угу, дякую. Або здивування. Ви такі активні, дуже вам дякую за активність. Можливо, ще хтось? У нас вже скоро наступна вправа, не соромтеся. Можете писати в чатик або включати мікрофон. Ну, другий рисунок може бути якась зверхність. Отже, перший малюнок – це радість, друга – це заздрість, третій – іронія, четвертий – ворожість, п'ятий – це несмак, шостий – жаль, сьомий – здивування і восьмий – це захоплення. Наступний слайд, будь ласка. І наступний можна зразу, ми переходимо до другої вправи. Тут нам потрібні, як я вже казала перед вебінаром, кольорові олівчики. Якщо ви їх не маєте, то підійде просто чорно-білий або ручка і олівець. І потрібно, застосовуючи трафарети, тобто вам потрібно перемалювати ось ці кружечки і зобразити їх як обличчя і намалювати емоції, які відповідають під номером. Тобто під першим номером ми малюємо подив, під другим страх, під третім гнів. На цю вправу 5-6 хвилин. Я бачу, до нас приєднуються ще люди. Зараз ми виконуємо вправу за допомогою олівців. Це можуть бути як кольорові, або звичайна ручка, або просто олівчик. Та папіру, блокноту, що у вас є під руками. Потрібно намалювати обличчя, які відповідають таким емоціям, які зображені на екрані. Перше – це подив, другий – страх. У нас залишається хвилина до кінця вправи, до її виконання. Нагадую, за допомогою олівців, ручки та папіру потрібно намалювати 8 виразів облич, які відповідають таким емоціям, які зображені на екрані. Подив, страх, гнів, відраза, радість, спокій, щастя та сум.
Отже, переключіть, будь ласка, наступний слайд. Яку емоцію було найважче зобразити? Можете відповідати в чат або включати мікрофони і приєднуватись до бесіди. Було складно відрізнити щастя від радості. Угу. Зрозуміло, дякую. А яка емоція була найбільш знайома для вас? Угу, дякую. А яка емоція найбільше асоціюється у точечок з вами? Можете відповідати в чат або включати мікрофон і відповідати на будь-яке з трьох запитань. Дякую. Дякую за активність. З цієї вправи ми можемо зробити висновок, що емоції – це доволі складно. Деколи різні емоції можна сприйняти як одну, деякі важко зобразити, деякі навпаки легше. І надіюся, вам ця вправа принесла користь. Наступний слайд. То що ж таке вигорання та як наші емоції пов'язані з запобіганням цьому явищу? Поняття синдрому емоційного вигорання характеризується фізичною втомою, почуттям емоційного виснаження, песимізму, зниження рівня задоволеності від життя. Емоційне вигорання виникає в результаті довготривалого емоційного перенапруження, внаслідок якого падає емоційний тонус і здатність емоційно включатись в події, повноцінно їх переживати. Фактори, які впливають на вигорання, це є або індивідуальність особливості нервової системи та темперамент, або темпераменту. Швидше вигорають люди з слабкою нервовою системою і ті, хто мають інтровертний характер. Наступний слайд. Процес вигорання виникає в результаті внутрішнього накопичення негативних емоцій без відповідної розрядки і розвивається поступово. Спочатку вигораючого починає зростати напруга в спілкуванні, далі емоційна перевтома переходить фізично, людина не відчуває в собі сил для виконання навіть дріб'язкових справ по типу зробити домашнє завдання, можливо, піти погуляти з друзями. Доводиться докладати багато зусиль, щоб примусити себе приступити до роботи. Така втома може провокувати стан пригніченості, апатію, спалахи роздратування, відчуття постійної внутрішньої напруги, дискомфорту. Стає важче зосередитись на роботі та його виконанню, усе частіше з голови вилітають важливі справи. Людина вже не знає, не завжди здатна отримати викликане оточенням роздратуваннями, виникає потреба всамітнитися і обмежити контакти. Якщо це не вдається, спрацьовує певна захисна реакція організму, яка може виражатися в байдужості до людей, цинізмі або навіть в агресії. Захистом від вигорання є психологічна підтримка і спеціальні тренінги, наприклад, сьогоднішній наш. Потрібно володіти вміннями і навичками саморегуляції емоційного стану, щоб вберегти і зміцнити психологічне здоров'я. Тому важливим аспектом є вміння сприймати та аналізувати проблеми з різних сторін, виокремлювати навіть з негативної ситуації позитивний момент. І саме цьому ми зараз будемо вчитися, і на це буде направлена наша наступна вправа. Будь ласка, наступний слайд. Отже, вправа називається «Хто я?» Реаліст, мрійник або скептик.
Потрібно себе спробувати в трьох ролях. Вірник, скептик, реаліст. Ви обираєте проблему, але не говорите її вголос. Тобто собі тихенько можете десь записати, щоб вам було легше, або просто подумати про неї. Проблема має бути якась дріб'язкова. Наприклад, вчитель вам поставив за контрольну роботу 9 балів, а ви вважаєте, що ви заслуговували на 11, або щось в такому роді. Обрана тема має з вами обговорюватися з позиції мрійника, скептика та реаліста. Тобто ставити себе в роль скептика, оцінювати цю ситуацію, ставити себе в роль реаліста, оцінювати цю ситуацію, або і також мрійника. На виконання цієї вправи 4 хвилини. Нагадую, зараз ми робимо вправу, яка називається «Хто я? Реаліст, мрійник або скептик?», яка має навчити вас дивитися на ситуацію та проблеми з різних сторін і виокремлювати навіть з негативної ситуації позитивний момент. Інструкції до цієї вправи. Ви маєте уявити проблему дріб'язкову і поставити себе в три ролі при цій проблемі – в мрійника, скептика та реаліста, та оцінити цю ситуацію, яка з вами сталася, в цих трьох ролях. Ще 2 хвилини на виконання. Будь ласка, наступний слайд. А тепер поговоримо, можете писати в чат, як завжди, або включати мікрофон. Чого навчила вас ця вправа? Чи можна, на вашу думку, з будь-якої негативної ситуації винести якийсь позитив? Навіть якщо це якийсь маленький позитив. І що потрібно для того, аби з позитивної сторони оцінювати негаразди в навчанні? Отже, зараз ми поговоримо цю вправу. Інколи в деяких ситуаціях. Розуміло, так. Це важка робота. Чого навчила вас ця вправа? Дивитись на проблему з різних сторін.
Дякую. Хтось ще бажає? Висловитись. Як ви вважаєте, чи можна з будь-якої ситуації винести якийсь позитив? Точно не з будь-якої. Може з багатьох, але не з будь-якої. Зрозуміло. В кого ще є думки на це питання? Добре. Дякую вам за активність. Наступний слайд, будь ласка. Як не дозволити різним життєвим ситуаціям призвести до вигорання? Зараз я вам розкажу одну притчу, яка називається «Притча про склянку». На початку уроку професор підняв склянку з невеликою кількістю води, і він тримав цю склянку, поки всі студенти не звернули на нього уваги. А потім запитав: «Яка, на вашу думку, вага цієї склянки?» Студенти почали відповідати: хтось 50 грам сказав, хтось 100, хтось 125. «Я і сам не знаю», – продовжив професор. Щоб дізнатися це, потрібно її зважити. Але запитання в іншому. Що буде, якщо я отримую так склянку протягом декількох хвилин? «Нічого», – відповіли студенти. «Добре. А що буде, якщо я отримую цю склянку протягом години?» – знову запитав професор. «У вас заболить рука», – відповів один із студентів. «Так. А що, якщо буде, якщо я таким чином протримаю склянку цілий день?» «Ваша рука окам'яніє, ви відчуєте сильне напруження в м'язах і навіть вам може паралізувати руку. І доведеться відправити вас в лікарню», – сказав студент під загальний сміх аудиторії. «Дуже добре», – спокійно продовжував професор. «Однак, чи змінилася вага склянки протягом цього часу?» «Ні», – відповіли студенти. «Тоді звідки з'явилась біль в плечі і напруга в м'язах?» Студенти були здивовані і збентежені. «Що мені потрібно зробити, щоб позбутися від болю?» – запитав професор. «Опустити склянку», – пролунала відповідь з аудиторії. «Ось», – вигукнув професор, – «так само відбувається із життєвими проблемами і невдачами. Будете тримати їх в голові кілька хвилин – це добре, це нормально. Будете думати про них протягом кількох годин – почнете відчувати біль. А якщо будете продовжувати думати про це тривалий час, то це почне паралізовувати вас, тобто ви не зможете нічим іншим займатися. Важливо обдумати ситуацію, зробити висновки, але краще відпускати проблеми від себе в кінці кожного дня, перед тим, як ви лягаєте спати. І таким чином ви без зусиль кожного ранку зможете прокидати свіжими та бадьорими та долати нові життєві труднощі». У мене все. Я передаю слово своїй напарниці Ліліані, і вона продовжить з вами про самоспівчуття. Дякую вам. Доброго дня. Мене звати Ліліана Іванічук, і ми сьогодні поговоримо про самоспівчуття як протидія вигоранню. Почнемо з того, що самоспівчуття, воно проявляється у випадках невдачі або загального страждання. І Крістіан Неф, вона визначила самоспівчуття, що воно складається з трьох компонентів, таких як доброта до себе, відчуття приналежності до людства та усвідомленість. Доброта до себе – це розуміння себе, тобто ми не повинні карати себе, не повинні картати себе за якісь помилки. Друге – відчуття приналежності до людства – це всі люди проходять через певні помилки. Тобто це не з нами тільки таке трапляється, не ми такі погані, а будь-яка ситуація може трапитися з кожним. Усвідомленість – це усвідомлення, а не ігнорування чи перебільшення почуттів через якусь помилку. Варто зауважити, що взагалі самоспівчуття, воно відрізняється від жалості до себе або емоційної реакції людини, яка вважає себе жертвою та не має впевненості та компетентності впоратися з якоюсь несприятливою ситуацією. І дослідження показують, що співчутливі люди, вони відчувають більш психологічне здоров'я, ніж ті, кому не вистачає цього самоспівчуття.
Наприклад, воно позитивно впливає на задоволення життя, на мудрість, на щастя, на оптимізм та соціальний зв'язок. Більшість людей схильні жорстко засуджувати свої промахи. Дехто навіть пишається, що в нього таке суворе ставлення до самого себе, ніби це як ознака амбітності і рішучості стати кращою версією самого себе. Але самокритика, вона може обернутися для нас поганими наслідками. Вона не лише може збільшити стрес, але й може появитися почуття власної нікчемності. Тому замість того, щоб дорікати собі, ми повинні співчувати. Ми повинні вибачати собі помилки і бути особливо добрим до себе в часи розчарування або в часи збентеження. Також значна частина досліджень, проведених до цього часу, вони використовують шкалу самоспівчуття, яка створена Крістіан Неф. Наступний слайд, будь ласка. Що це за шкала? Вимірюються всі три компоненти окремо, а потім обчислюється середнє значення. В результаті отримується один із трьох рівнів самоспівчуття – низький, середній або високий. Також ця шкала, вона існує в двох версіях. Є повна, а є скорочена. Повна – це 26 питань, і скорочена – це 12. Наступний слайд, будь ласка. Так. І Крістіан Неф із колегами провели взагалі безліч досліджень, щоб зрозуміти все ж таки, як самоспівчуття впливає на нас. І вони з'ясували, що самоспівчуття підвищує емоційний добробут у підлітків та дорослих, знижує вплив незадоволеності своїм тілом, знижує втому від турботи про інших, значно знижує почуття сорому та мотивує нас змінитися на краще. Наприклад, там старанніше вчитися і уникати повторення минулих помилок. Наступний слайд. Так, зараз ми проведемо з вами декілька вправ на самоспівчуття. Вони взагалі складаються або з письмових вправ, або з рольових ігор. І призначені для виховання доброзичливості та почуття загальної людяності. Взагалі, у осіб, наприклад, які були вразливі до депресії, щоденне виконання оцих вправ, воно вже призводило до зниження депресії там, буквально до 2-3 місяців. Наступний слайд. Так, перша вправа, як би ви ставилися до друга. Уявіть зараз ситуацію, таку неприємну ситуацію, яку переживає ваш друг. І як ви би його втішали? Тобто уявіть, що ваш друг переживає цю складну ситуацію, і як би ви його втішали в цій ситуації. А потім уявіть себе самого також в цій же самій ситуації. Як би ви реагували на цю ситуацію? У вас є 4 хвилини на виконання цієї вправи, щоб уявити та проаналізувати. Так, час пішов.
вас залишилася 1 хвилина до закінчення вправи. Можна, будь ласка, наступний слайд. Так, час вже вийшов. Тепер напишіть, будь ласка, в чат, або скажіть, чи є різниця між тим, як ви ставитесь до свого друга, втішаючи його, і як ви ставитеся до себе в цій складній ситуації. Можете написати в чат, можете сказати, як кому зручніше, краще. Чи змінилося ставлення до себе самого і ставлення, коли ви втішали друга слова? Так, можете говорити, не стидайтеся. Ну, безумовно, я можу сказати, що є різниця, тому що якби я втішала б свого близького друга, я б його втішала і словами, а також підбадьорювала його стан, можливо, вивела б його із пригніченого стану там прогулянками або просто проведеним часом разом. А от, наприклад, якби я була в такому стані, в таких складних обставинах, скоріше за все, я б, напевно, закрилась у собі, або ну, просто не підпускала б друга і намагалася б розібратися ну, в собі якось так. Дуже дякую за відповідь. Дуже ґрунтовна відповідь. Можливо, ще хтось хоче поділитися? Треба ставитись до свого друга так, як до себе. Тоді можна оцінити ситуацію, як би хто був поводився на майбутнє. Дуже дякую за відповідь. Можливо, ще хтось. Ну, якщо немає, тоді давайте переходимо до наступної вправи. Наступний слайд. Наступна вправа називається «Критикуючий, критикований і співчутливий спостерігач». Зараз я вам запропоную зайняти, якщо можна так сказати, кілька стільців під час цієї практики. Спочатку ви займіть крісло самокритика. Уявіть собі ситуацію і як ви самі себе критикуєте в цій ситуації. Проаналізуйте цю критику та відзначте її визначальні характеристики. Потім у цій же самій ситуації уявіть себе людиною, яку критикують. Тобто, ну, але ситуація повинна бути ідентичною. І після того, як ви уявите себе людиною, яка себе критикує, людиною, яку критикують, проведіть діалог між цими двома аспектами. Так, на виконання цієї вправи я даю вам 3 хвилини. Подумайте, уявіть ситуацію, як ви себе критикуєте і людину, яку критикують у цій ситуації. Так, час пішов.
залишилася хвилина. Можна, будь ласка, наступний слайд. Так, тепер скажіть, чи доцільна була ваша критика до самого себе, коли ви подивилися на цю ситуацію збоку? Можете написати відповідь у чат, можете говорити, не соромтеся. Так, я гадаю, що доцільна критика. Дякую за відповідь. Можливо, ще хтось хоче. Збоку завжди краще видно, як подивитись, як людина може оцінювати це все. Дякую за відповідь. Можливо, ще хтось. Можете писати в чат, доцільно. Дякую. Давайте тоді наступний слайд, будь ласка. Так. Зараз я пропоную вам взяти до уваги, наприклад, останній тиждень. І подумати, як часто ви себе ловили на самокритиці. Ось, наприклад, на виконанні цієї вправи, я думаю, що вистачить хвилини дві, щоб вам просто пригадати кожен день і згадати, от як часто ви себе ловите на цій критиці, як часто ви себе критикуєте. Можливо, хтось вже готовий відповісти, тому що часто ловиться. Якщо ні, ну давайте тоді хвилинка часу вам, щоб подумати. Я себе критикую, але не можна сказати, що часто. І взагалі, на мою думку, моя критика до себе, вона звучить якось ліниво. Тобто я себе критикую, але це не так критично, на мою думку. Зрозуміло, дякую за відповідь. Можливо, ще хтось хоче, ви можете писати в чат, можете вмикати мікрофони і говорити. Можете написати в чат, наприклад, як часто ви себе ловите на самокритиці. Давайте тоді наступний слайд. Досить часто. Дуже дякую за відповідь. Так, наступна наша вправа називається «Визначення того, чого ми насправді хочемо». Подумайте про те, як ви використовуєте самокритику як спосіб мотивувати себе. Уявіть, наприклад, свою ціль і подумайте, як ви використовуєте самокритику для того, щоб її досягнути. Потім подумайте, спробуйте такий більш якийсь добрий і ніжний спосіб мотивувати себе до бажаних змін. На виконання цієї вправи 4 хвилини. Час уже пішов. То уявіть собі свою ціль і подумайте, як ви використовуєте самокритику, і потім спробуйте більш такий легший спосіб мотивувати себе до цих змін.
Самокритика в людини завжди має бути присутня в кожній людині, я вважаю. Тому що самокритика – це є мотивація, стимул для того, щоб робити якісь вчинки на майбутнє краще. Дякую за відповідь. Можливо, хтось хоче відповісти, що більше вас мотивує, там, самокритика чи таке турботливе ставлення до себе? Можете написати в чат відповідь. Я все бачу. Я думаю, що самокритика, тому що турботливість заставляє вас шкодувати себе більше. Самокритика, наоборот, якби мотивує. Дякую за відповідь. Турботливість. Дякую, дякую за відповідь, за активність вашу, дуже дякую. Це бачу в чаті. Так. Ну, це була остання наша вправа, а тепер я би хотіла запитати вас, що з собою важливого та цінного ви заберете з цього вебінару? Можливо, ви вже щось, застосуєте цього тижня? Якщо застосуєте, то що? Можете також написати в чат, можете відповісти, що цінного, що важливого ви дізнались. Забирайте з собою з цього вебінару. Я заберу з собою співчутливість. Дякую за відповідь. Можливо, ще хтось. Можете писати в чат, можете відповідати. А я з того вебінару заберу турботливість. Дякую за відповідь. Дякую за активність. Так, можливо, ще хтось хоче відповісти, не соромтеся. Можете говорити, писати в чат. Так, якщо відповідей більше не буде, то я вам дуже вдячна за те, що ви доєдналися до нашого вебінару. Дякую вам за те, що слухали нас, і сподіваюся, ми були для вас корисними. Дякую вам. Дякую. Дуже вам дякую. Дякуємо вам. І вам. Дякую за ваш актив і що були такі активні сьогодні. Дякую.